На годиннику 19:00. До вашої уваги інформаційна картина дня поглядами наших журналістів. Це телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. І далі коротко про головне. Сьогодні в Україні вшановують ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. У Миколаєві громадськість зібралась біля пам'ятника «Скорботний янгол Чорнобиля». Співробітники Генеральної прокуратури України разом із спецпризначенцями наразі проводять обшуки у Миколаївському порту Нікатера. Декілька десятків силовиків потрапили на територію, зламавши ворота. В стінах обласного будинку художньої творчості в рамках заходів 21-го міжнародного конкурсу шкільних медіа відбувся 10-й міжнародний юнкорівський зліт. Кожного року щось нове з'являється, і це взагалі може бути політ фантазії на цьому конкурсі. Це найбільший захід юнкорівського руху в Україні, підсумки якого щороку підбивають в Миколаєві. Сьогодні в Україні вшановують ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. У Миколаєві громадськість зібралась біля пам'ятника «Скорботний янгол Чорнобиля». Ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській АЕС стоять трохи осторонь. На камеру не говірки. Розповідають, що згадувати ті часи не дуже хочеться. Олександр Ковалевський тричі був у зоні ураження як пожежний у складі 2-ї пожежно-рятувальної частини. Кожне відрядження тривало півроку. Каже, поїхав у зону, бо вважав, що чинить правильно. Як мовиться, запропонували, то треба їхати, порятувати батьківщину все-таки. Я співчуваю тим людям, які все-таки там були, які стали інвалідами, як наслідок, які втратили своїх рідних. Тепер на пенсії. Весь цей час, як і інші ліквідатори, борються з іншим ворогом – хворобами. Отримана доза радіації забирає не тільки здоров'я, а й поступово життя. Я приймав організацію, приймав 10 тисяч осіб, а сьогодні 6490 осіб разом з дітьми, разом усіх категорій. Це питання таке. Із 2,6 постраждалих в Україні сьогодні у нас ліквідаторів 204 220 осіб. Мінімальна пенсія 1500, що лежить хворий, ліки дорожчі. Для лікування дають 63 мільйона по всій Україні. Що можна лікувати? На мітингу представники влади обіцяли ситуацію виправити, зробити все можливе, аби повернути втрачені чорнобильцями кілька років тому пільги. До речі, 19 квітня Верховна Рада спробувала проголосувати це питання, але його підтримало лише 190 народних обранців. Тож ліквідаторам та тим, хто має статус чорнобильця інших категорій, залишається лише покласти квіти та чекати на виконання обіцянок. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На території Миколаївського спеціалізованого порту Нікатера другий день тривають обшуки. 25 квітня прокурори з Києва потрапили на територію без перешкод. Але вже сьогодні, 26-го, обшук відбувся під контролем озброєних спецпризначенців. До порту Нікатера прибуло кілька десятків правоохоронців. Співробітників в штатському супроводжували спецпризначенці в касках, бронежилетах і з автоматами. До слідчих Генеральної прокуратури України вийшли представники адміністрації порту, які попросили пред'явити їм рішення суду на проведення слідчих дій. Замість цього силовики за допомогою тарану зламали ворота і пройшли на територію. Портовики викликали поліцію. Поліція вже прибула, на жаль, вона не встигла, вже коли вже злочин був доведений до кінця з боку представників органів досудового розслідування Генеральної прокуратури, а саме вже коли вони проникли, незаконно проникли на територію підприємства. Даний факт було зафіксовано співробітниками поліції, було вже подано заява щодо внесення відомостей за ознаками вчинення даного злочину. Рішення про проведення обшуків на Миколаївському підприємстві ухвалив Печерський районний суд міста Києва. В документі зазначили дату – 25 квітня. За словами юристів підприємства, вже 26-го слідчі Генеральної прокуратури України перебувати на території законного права не мали. Хочеться відзначити, що дані особи проникли на територію підприємства без пред'явлення жодної закони на те підстави, а саме ухвали слідчого суду, як того вимагає Кримінально-процесуальний кодекс України.
Коментарів від миколаївських поліцейських та прокуратури отримати не вдалось. Там повідомили, інформацією не володіємо. В Генеральній прокуратурі України на час проведення обшуків також ситуацію не коментують. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Приїхав з Житомира і попався на крадіжці. Оперативники Заводського райвідділу поліції затримали чоловіка, якого підозрюють у скоєнні крадіжок. 23-річний мешканець Житомира кілька місяців тому з невідомих причин приїхав до Миколаєва. Кілька тижнів працював на будівництві приватного будинку. Як встановили слідчі, нещодавно чоловік звільнився з роботи та почав заробляти на життя крадіжками. Розпочав з будинку, де нещодавно працював. Перша проходяща двір, я десь крило вигнув двері і заліз, щоб під руку попав і винісся. Правоохоронці затримали чоловіка. За узгодженням з прокуратурою, йому оголосили про підозру у вчиненні крадіжки. Житомирянину загрожує до 6 років позбавлення волі. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Тріщини на стінах, провалля під фундаментом і стеля, що протікає. В такому стані перебуває новобудова на вулиці архітектора Старова, 14Б. Багатоповерхівку забудовник здав в експлуатацію 1,5 роки тому за програмою молодіжного кредитування. Однак вже зараз мешканці побоюються, кредити їм залишаться на більш тривалий термін, аніж квартири, за які їм сплачувати ще понад 25 років. Володимиру Сіряченку 29. Чоловік має дружину та двох дітей. До програми молодіжного кредитування житла потрапив 5 років тому. Два з них живе в новій квартирі. До новобудови в'їхали одразу. Щойно багатоповерхівку здали в експлуатацію. Перші проблеми розпочались, як здали будинок. Не тривалий час, ремонтували вже утеплення. Тріщини утепленням йдуть. Були проблеми з вентиляцією, але у мене це вирішилось просто ремонтом вікон, доопрацюванням. У Володимира кредит на 30 років. Чоловік каже, що квартально вносить гроші за житло. Однак постійно доводиться щось доробляти після забудовника власним коштом. Та недоліки не лише в окремо взятих квартирах. Є проблеми, які матимуть наслідки для всіх мешканців. Наприклад, котлован, що утворився під вимощенням біля будинку. Власники квартир підозрюють про рахунках під час будівництва саме організацію підрядника. Тому ініціювали загальні збори. На них запросили представників міської влади, фірми забудовника і навіть прокуратуру. І не видно було? Видно було. Я думаю, там все було чудово. І зрозуміло, чого воно сиплеться. Тобто те, що нас зібралось тут сьогодні багато людей різних структур, це дуже добре. І гадаю, це нам допоможе. І гадаю, ось воно майбутнє руйнування. В свою чергу директор МЖК «Миколаїв Молодьбуд» каже, про претензії від мешканців будинку напряму чує вперше. До цього жодного листа чи скарги очолювальним ним організація не отримувала. Взагалі-то в нормальних відношеннях потрібно звертатись безпосередньо, і раніше це було, безпосередньо до будівельників. Щоб не збирати ось так все місто, можна було до нас. Якщо б ми сказали, що ні, нічого не будемо робити, ну тоді зрозуміло. А ще запевняє, всі недоліки готові усунути коштом забудовника, якщо експертиза доведе. Проблеми в багатоповерхівці з'явились через провину МЖК «Миколаїв Молодьбуд». Зібрати фахову комісію запропонували заступник міського голови Юрій Андрієнко та депутат міськради Олексій Лєпішев. Люди дорожать своїм майном. Тому їм треба допомагати. Потрібно не допускати таких помилок в майбутньому при будівництві. Дольовому будівництві, як було тут. Щоб ми потім шукали, проводили роботу над помилками. Комісія має розпочати роботу протягом 2 днів. Про результати повідомити не пізніше, аж за місяць. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Житомирі жінки-військові змагалися за перемогу у конкурсі «Берегиня в погонах». Журі опинилося перед нелегким вибором між двома найсильнішими учасницями, які набрали однакову кількість балів. Отож, вирішили, обидві вони повинні виступити у фінальних змаганнях 17 червня у День медичного працівника. Сюжет наших колег з військового телебачення.
Антоніна Мельник – начальник офтальмологічного відділення Житомирського військового шпиталю. У вільний час займається вишивкою. І це вміння, як приклад творчої майстерності, вона продемонструвала на першому етапі конкурсу серед жінок-військовослужбовців Медичної служби Збройних сил України «Берегиня в погонах». Кожна учасниця даного конкурсу показувала, чим вона володіє. Дехто вишиває, дехто заспіває гарно, дехто цитує вірші. А ви особисто? Я особисто займаюся вишивкою, вишиваю картини бісером та хрестиком. Тим часом ще одна конкурсантка Тетяна Пінчук, операційна медична сестра, здивувала вимогливе журі навичками зав'язувати краватку багатьма способами. Знаєте, якось моя мама один разочок пошиткувала, каже доцю, все життя твоєму тату вчилася зав'язувати, ту краватку не навчила. А ти маєш, знаєш і вмієш вже всі гай 10 різних способами. Перед останнім етапом конкурсу «Дефіле у вишиванках» саме ці дві конкурсантки були найімовірнішими кандидатками на перемогу. Загалом 14 учасниць пройшли 5 етапів відбору. 14 військовослужбовців змагалися на рівних умовах. В конкурсі приймали участь в фізичній якості, професійній якості, це проведення тестування і опитування, дія при екстремальних водних, як поводити себе повинна медсестра. Вибір дуже нелегкий, тому що всі дівчата підійшли дуже активно, дуже наполегливо і відповідально. І дійсно, визначити переможницю виявилось не те, що важко, а практично неможливо, тому що обидві конкурсантки набрали однакову кількість балів. Україна славиться гарними жінками, дівчатами, тому я вважаю, що необхідно нагадати, що військовослужбовці жінки, вони також жінки, і досить доцільно проводити цей конкурс. Присутні на концерти не тільки медичні працівники, а так само хлопці, вони бачать, що ми зацікавлені підняти їм моральний, психологічний стан, так само і для себе. Ви знаєте, за останніх 3 роки я в Збройних силах України, для мене, мабуть, це перше, що дуже приємне. Отож, за рішенням журі на фінальні змагання, які відбудуться 17 червня в День медичного працівника у Центрі медичної реабілітації та санітарного лікування Трускавецький, поїдуть і Антоніна Мельник, і Тетяна Пінчук. Олександр Райковський, Катерина Стулин, Тамара Чернікова, Військове телебачення. Прищепити дітям любов до книги у незвичний спосіб. У загальноосвітній школі номер 6 учні молодших класів вчать літературу в ігровій формі. Як саме це відбувається, дивіться далі. В актовому залі школи на сцені перешечки. Діти інсценують казку Миколи Носова, Незнайко. Вчителька Світлана Назаренко розповідає, твір обирали разом з учнями. Готувалися кілька місяців, вчили слова та підбирали костюми. Таким чином намагаються прищеплювати школярам любов до літератури. Ми ще маленькі, перший клас, тому почали задовго, заздалегідь готуватися. Захід дуже цікавий, він розвиває у дітей творчість, уяву, розвиває пам'ять, дуже подобається і дітям, зазвичай, і батькам. Им нравятся, естественно, эти все театральные постановки. Так гораздо веселее. Плюс родителям очередной раз надо встряхнуться подготовки костюмов, где-то поискать, где-то самому соорудить. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На радіо Миколаїв ФМ започатковано цикл програм «Мистецтво жити». Герої програми – люди непублічні. Вони рідко дають інтерв'ю для ЗМІ чи діляться результатами своїх досягнень на благо громади в соцмережах. Тож часто про їхні заслуги більше знають в інших містах чи країнах, аніж у рідному Миколаєві. Саме таким є герой однієї з програм – чемпіон світу з тхеквондо Григорій Хозяїнов. Вихованці тренера цими днями брали участь у чемпіонаті України з тхеквондо, що відбувся у Харкові. Миколаївці завоювали 11 медалей на цьому турнірі. Всього було 1700 учасників зі всієї України. Миколаїв представляли 19 спортсменів, тож 11 медалей – це досить високий результат. Дві золоті медалі виборола Марія Лабузова, яка разом із тренером завітала сьогодні до студії «Радіо Миколаїв». Оскільки в цьому році ввели новий формат чемпіонату, я виступила в двох категоріях – дорослі і молодь. І в двох категоріях я здобула перше місце. Так, було важко, тому хочу подякувати своєму тренеру за те, що змогла стати майстром спорту. В принципі, мені сподобалось. Вона, кстати, перший учасник. Марія, до речі, перша учасниця від Миколаївської області на чемпіонаті світу. Вона завоювала 5-те місце, і це також дуже хороший результат. На сьогодні вона перша в своїй категорії в Україні і вже 2-й рік утримує цю першість, бо знову стала чемпіонкою України.
Щоб зламати стереотип, що юні спортсмени потрібні лише їхнім батькам і тренеру, Григорій Хозяїнов також допомагає збирати благодійні кошти для участі своїх вихованців у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Тренера часто запрошують переїхати в інші країни, пропонують там високі гонорари. Григорій Хозяїнов відмовляється. Розповідає, що обрав шлях вчити бойовому мистецтву дітей у рідному місті. Вдохновляють, прежде всего, отношення дітей і коли смотриш, коли... Перш за все, дуже надихає ставлення дітей. Можливо, і спостерігати, як дитина проходить у 6 років, а потім досягає успіхів. Це найбільше надихає, коли вони стають хорошими, повноцінними, всебічно розвинутими людьми. Тетяна Бакоцька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В стінах обласного будинку художньої творчості в рамках заходів 21-го міжнародного конкурсу шкільних медіа відбувся 10-й міжнародний юнкорівський зліт. Це найбільший захід юнкорівського руху в Україні, підсумки якого щороку підбивають в Миколаєві. На відкритті побувала і наша знімальна група. Маргарита Купченкова на зльоті юнкорів вже вчетверте. На конкурсі вона представляє газету «Країна творчості» Миколаївського обласного будинку художньої творчості. Дівчина пише статті на різну тематику. Найчастіше висвітлює діяльність дітей та підлітків у творчих процесах та в роботі у творчих гуртках. На її думку, професія журналіста розвиває світогляд. Мене дуже захоплює журналістика, тому що я можу розкрити тут свої всі здібності і у письмі, і у діалогах з різними людьми. Я тут навчаюся вже 5-й рік, мені тут дуже подобається. Кожного року школярка чекає на цей захід, бо тут вона знаходить не тільки нових друзів, але й спілкується з досвідченими журналістами. Кожного року щось нове з'являється, і це взагалі може бути політ фантазії на цьому конкурсі. А ось 16-річний Тарас з Кривого Рогу цього року налаштований тільки на перемогу. На конкурсі вдруге. Каже, що разом зі своїми однокласниками до нього ретельно готувались. Чи не кожен день писали статті до своєї шкільної газети X-Time. У нашій газеті розповідається про співпрацю України з Європою. Взагалі наша газета, вона буде цікава для всіх. Ще тема про моду в Україні. Також у кінці нашої газети ми завжди пишемо маленьку сказку для дітей. У 2018-му на участь у конкурсі було подано 2032 конкурсні роботи. Далі пройшло 200. Голова Держкомтелерадіо України Олег Наливайко каже, що з кожним роком рівень шкільних медіа зростає. На власному досвіді знає, що цей конкурс для школярів є важливим та відповідальним, бо свою діяльність починав з юнкорівського руху. Мені здається, що діти якраз отримують саме головне – певний професійний фах, вони саме головне вчаться медіаграмотності, ну і друге, в нас зараз країну розбудує громадянське суспільство. Це теж як елемент такої громадська ланка, елемент громадського суспільства. Серед організаторів заходу – Національна спілка журналістів України. Її секретар Гліб Головченко каже, що цього року на учасників чекають не тільки нові цікаві презентації та майстер-класи, але й нові номінації. Цього року з'явилася нова молода номінація – це служіння Rotary. Це завдяки партнерству з Rotary International ми маємо на сьогоднішній день таку теж світову міжнародну організацію, яка вчить дітей, в тому числі, служіння суспільству. Так що багато новинок і буде цікаво. Урочиста церемонія нагородження переможців конкурсу відбудеться 27 квітня о 14:00 в Палаці творчості учнів. Нагороди отримують переможці в 22 номінаціях. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Цією новиною ми завершуємо наш інформаційний випуск. Дякую, що були з нами. Ми зустрінемось з вами завтра о 7:30. Тож, будьте з нами.